9 вересня відбулася вересневе конгрегація Львівської архідіецезії. Очолив зустрічі архієпископ Мячеслав Мокшицький. Зустріч співпала з ним молоді, який приймала духовна семінарія святого Йосипа у Брюховичах. На спільній адорації священники і монахині прослухали лекцію про життя і служіння святого Йосипа Більчевського, яку виголосив отець Марек Студенський, генеральний вікарій Бєльсько-Жилецької діецезії з Польщі. Урочисто святу месу співслужили також єпископ Едвард Кава, єпископ сеньор Броніслав Бернацький та єпископ Ян Собіл, який виголосив проповідь під час Євхаристії. На завершення святої меси архієпископ В'ячеслав Мокшицький вже традиційно вручив ордени блаженного Якова Стрепи особам, які відзначилися духовними та матеріальними зусиллями до діяльності католицької церкви на Львівщині. Після спільної молитви конгрегація продовжилася обговоренням організаційних та душпастерських справ Львівської архідіецезії.